У свої майже 70 пані Василина має всього єдиний запис у трудовій книжці. Одна серед небагатьох жінок такого віку, що сьогодні працюють у лісовій галузі, на яких тільки посадах не працювала, однак все життя віддана лісу. Я працюю вже більше 50 років. Для мене ця професія, мені здається, що все. Все, що є в моєму житті, предки наші залишили нам як скарб найцінніше – це ліс. Я закликаю всіх лісівників Закарпаття, щоб в майбутньому нашим нащадкам залишити все це багатство. Днями лісівники області відзначили професійне свято та 25-ту річницю створення обласного управління лісового та мисливського господарства. Людина створена Богом для того, щоб робити землю кращою. Шановні лісівники, продовжуйте кожен день робити її кращою. Я вас щиро вітаю з Днем працівника лісу. Бережіть Карпати, бережіть ліс, то наше майбутнє. На сцені, яку розмістили у Боздоському парку, відвідувачів чекав святковий концерт. Працівників та ветеранів лісової галузі краю вітали зі святом та нагороджували. Відвідали захід і представники місцевого самоврядування. Кажуть, лісова галузь в області останні роки розвивається. Іде насадження нових замін лісових культур, іде насадження і кедра, і йде насадження тиси, іде насадження. Наша країна займає 8 місць в Європі по площі лісових насаджень, а Закарпатська область одна саме, значить, має найбільші площі в нашій країні. Тому дуже велика увага приділяється в теперішній час збереженню і примноженню, це збільшенню лісових фондів. Далі співи, танці, марш лісівників. Влаштували і невеликий флешмоб, під час якого дітвора запустила в небо повітряні кульки з написом «Ліс». А у самому парку розгорнулося справжнє свято з ярмаркою та конкурсами. У наметах кожне лісництво презентувало свої родзинки, а на маленьких гостей свята чекали веселі майстер-класи. Люба деревина, вона має оці судини, по яким проходять вода з поживними речовинами. І якщо висохший шматок деревини, а якщо в нього подути, то повітря проходить. Ну, а щоб це було видно, так ми окунаємо в розчин мильний, щоб піна з'являлася. Діти залюбки брали участь у конкурсах, які для них підготували. Багато хто розповів, вже мріють працювати в лісі. Лісникам вже побажали наснаги у роботі та звернулися до них своїми проханнями. Лісники, я вас дуже прошу, не зробити так багато лісів. Не вирубували ці дерева, тому що вони собі якби беруть гріх на душу. І люди, коли беруть листки, змятують просто так, це теж дерева. Шановні лісники, посадіть нам ще багато дерев.